Матчу нашого вечора, в якому Global Logic та Avanga визначить сильнішого в рамках того Непта. Smart Rock Stars також 1-1 нічия між Алексом та Авангою. Ти, який вміє терпіти, ну і вдало реалізовувати свої моменти. Чобан пробиває з лівої, гол! Віталій Зинич! 1-0! Тим часом Юрій Вей захищається, Батько пробиває. Так. Прострілює на дальній стійці луговий. Тих як смага. Вей він зараз хотів накрутити, потрібно підводитись. Сам Вей піде на Дудаша. Вей, удар поворотом в гаду! Global Logic. Спокійно розпитав тільки, чи Любомир Смага живий. Все в порядку, він може продовжувати. Він зараз може і відзначитись. Удар 2-1! Недовго музика звучала, Любомир Смага тут же реабілітовий. А тут зараз Дудаш може зрівняти рахунок у зустрічі. Друга спроба на добиванні. Батько удар, стійко! Зараз Смага, праворуч відкривається Перун. Хотів повернути назад. Смага з лівої, удар 2-2! Дубль у Любомира Смага, зараз Батько аж вистрибнув на паркет. Правда, Дудаш. Стоє на перекопленні, контратака 2-1, Вей біжить назад, Батько, Дудаш, удар, не переграє. Дудашу віддати передачу, той біжить в центральну зону, Перун, Дудаш, удар, знову Бруне. Не бачите момент удару, Смага, удар, гол, хет-трик від Любомира Смага. Свою роботу зробив Дмитро Шиянов, не дав можливості. Як так, маючи перевагу, два м'ячі не було фолу. Батько, вихід між навіть Батько над ворота. На Володимира Михалюня, той знаходить Віталія Зинича. Зинич проти Дудаша, пробиває, рикошет Михалюню в дальній. Малецький розвернув суперника, одного, другого, пішов на третього, Малецький. Удар поворота, не перед. З ударів поки що Зинич, помиляється, Батько, удар, пусті ворота, гол! Аверга ставить крапку у цій комбінації. Що... Знову Патько у відборі. Грає доволі впевнено, правда, Луговий може пробити в дальній кут. Швидше відновитися, адже через 7 днів на них чекає наступний тур. Бережіть один одного, обіймайтеся усім переможних снів. Зустрінемось!